через 10. Дивіться, в якому класному стані. Штужна резина, блін, широка. Такий джонік є. Швеція привезений. Повністю видно, що в оригіналі. Реально видно, що в класному стані трактор. Навіть тут люфт невеликий. Диски, може чуть підкрашені, може ні. Ну, хороший джонік, реально. Повністю оригінальна краска. Везде. Скринка оригінальна джонівська. Тут, кстати, якось так кабіна чи піднята, чи що? Чи то мені так кажеться, якось так місця багато, що можна. О, тобі коробки зразу так вивезти. О, джонік хороший. Може десь тут щось і напиляли, але щось... Ні, тут оригінал точно. Помпа оригінальна. Ну нічого, так не розбиралися 100%. А ці кришки ось в джоні попадають. Капота, точніше. Турбінка. Блін. Інтересний трактор. Інтересний трактор, я вам скажу так. Кому цікавий. Можете провести. Заведемо, побачимо, як він працює. Коробка PowerQuad. Кондюха є. Прикольні трактори, це так скажу. Люк є. .002. Це типа 10 тисяч і 2 мотогодини на ньому. О, 0.02. Що він мігає? На паркінгу стоїть. Хлопна, а тут виведено на цю сторону. Блін, приємно працює так. Двіжочок, я вам скажу. Ну, мощно, мощно працює тракторець. Рекомендую, трактор топ, реально. Хто шукає собі,
Тут бачите, тут пневматики вже нема на прицеп виведеної, як в тому 69-10, що я купив. Є розетка, гідровиходи. Навеска теж не розбита взагалі. Дима взагалі не пускає. Взагалі. Це масло не нагрілося, гідравліки. Бомбезний трактор, якщо чесно. А, тут вот нас на масло. Это вот, верка. Ты подожди, це не. Де ж тут має бути така? Проїхатися. Що, не їде? А, дурачок. Ручник стоїть. Заход є. Блін, так прикольно їде, якщо чесно. О, передачі включаються класно. Тільки щось гідравліки масло мало, чи щоб руль щось тяжко крутиться. А прикольно їде взагалі дуже. Повишена передача. В общем, трактор реально дуже крутий.
состояние просто четке трактора. Раз, два, три. Ой, блин, то-то я кинул сцепление. Тормоза четкие, все передачи четко включаются. Короче, хто візьме собі цього Джоніка, буде дуже задоволений. Прям чувствується, що він збитий, цілий. Чітко двіжочок робить. Диму взагалі не грама нема, просто не грама. Реально. Кайфовий трактор. Крутий трактор. Поки не продався, давайте бігом. Кажіть, кому привезти його.